Привіт, друзі! З вами програма «Мандрики», а це значить, що в наступні 13 хвилин ви дізнаєтесь ще більше інформації про незвичний куточок світу. Цікава ця країна Чехія, наче така маленька за територією, а все ж заманює до себе туристів з усього світу. І не дивно, в цій державі знаходяться величні старовинні замки, що ваблять не тільки поціновувачів середньовіччя, але й сучасних кінематографістів. Замок глибоко над Вльтавою, палац Бернштейн, замок Кривоклад – це далеко не всі старовинні споруди, якими може пишатися Чехія. Але саме про ці місцини йтиметься в нашій сьогоднішній програмі. Тому вмощуйтесь позручніше, бо ми починаємо мандрівку історичними пам'ятками Чехії. Палац Глубока над Вльтавою заснований чеськими королями у першій половині 13-го сторіччя. Його створення замислювалося як будівництво сторожової вежі. Однак у 1561 році, після низки інших володарів, він перейшов у власність аристократичного роду Зраца. Вони ж через 2 роки перетворили готичну фортецю на ренесансний палац. Проте чи не найпомітніший слід у вигляді майже казкового палацу залишили Шварценберги, які придбали помістя у 1660 році. Власне, завдяки їм палац здобув сучасного, знайомого за усіма путівниками зовнішнього вигляду. Зразком для неготичної побудови, спланованої віденським архітектором Францішиком Берою, послужив Вінзорський палац. Таким чином Чехія отримала свій Вінзор, як неофіційно називають палац Глубока. Креативні Шварценберги володіли цією красою до 1945 року. А в 1947 році палац націоналізували, і з того часу він є державним музеєм. Нині комплекс містить 140 кімнат, 11 башт, 2 внутрішні двори, оранжерею та стайні. Милуватися у замковому комплексі направду є чим. Основним, звичайно ж, є сам палац, що височіє на скелястому виступі. Проте парк, який оточує палац, заслуговує окремої уваги. І тут знову мусимо згадати Шварценбергів. Саме вони, захопившись творчістю англійських ландшафтних архітекторів під час своїх мандрівок Англію та Шотландію, заклали суто британське чудо в 50-х роках 19-го сторіччя. Він вражає своїх відвідувачів досконалою графікою, різнобарвям природи та величезною кількістю фонтанів. Наступна, цілком сподівана зупинка нашої мандрівки – палац Бернштейн. Перший фіксований спогад про нього датують 1286 роком. Найцікавішим фактом є той, що впродовж сторіч чисельні власники цієї будівлі не надто втручалися у первозданний задум архітектора. Тому історики вважають, що його зовнішній вигляд загалом відповідає тому, як палац виглядав у 16 сторіччі. Власне, найзбитковішим для середньовічної будови виявився 2005 рік, коли під час пожежі зникла частина горища. Попри все, палац Бернштейн, що має прізвисько Мармуровий, вражає відвідувачів величчю і красою. Атмосферу цього замку доповнює низка міфів та легенд, пов'язаних з величезною кількістю колишніх власників.
У них і дочка власника замку готова на смерть заради свободи, і зворушлива історія про кровний зв'язок потужного тиса із довговічністю самого замку. Кажуть, славні героїні тутешніх країв досі блукають замковими галереями, а потужні тиси продовжують оберігати його від буревію історії. Не могли ми забути про наступну туристичну мрію. У 50 кілометрах на захід від Праги у живописній долині річки Бургунки височіє мисливський палац богемських королів, який занурює нас в епоху середньовіччя. Замок Кривоклад, точний час спорудження якого невідомий, хоча перша письмова згадка віднайдена у книжках 12-го сторіччя. Саме тут провів своє дитинство знаменитий чеський король Карл IV, а за деякими відомостями він повертався сюди вже разом із дружиною. У 16-му сторіччі тут розмістили в'язницю, від якої до наших днів збереглися камери тортур. В'язниця розміщувалася у підвалі великої, або як її ще називають, круглої башти, побудованої у далекому 13-му сторіччі. В'язниця Кривоклада прославилася тим, що саме тут утримували знаменитого англійського алхіміка Едуарда Келлі, який нібито відмовився відкрити секрет філософського каменя імператору Рудольфу II. Вражає своїм розмахом велика королівська зала, друга за величиною в Чехії після Празької. У лицарській залі вашу увагу привернуть чудесні статуї та велика кількість зброї і мисливських трофеїв. Ще одна пам'ятка замку – Королівська бібліотека, зібрана наприкінці 18 століття. Тут зберігається понад 50 тисяч томів унікальних книжок. Колекція містить найдавніші друковані видання кількома європейськими мовами, а також книги, написані золотою голкою. Найбільша з них важить 11 кілограмів і містить 2500 сторінок. Зрештою, зали, кімнати, коридори та дворики майже міфічно величної споруди зберігають чимало туристичних принад.
Що ж, у замках Чехії ми побували. Час наповнити свій запас знань з англійської мови. Тому увага на екран. Can you see over here? Lamp. Lamp, right? What is it? Bookcase. Okay. Mark, can you touch a pillow? Good. Ivan, can you touch a bookcase? Good. Julia, a lamp. Okay. Ksenia, a blanket. Good girl. Mark, an alarm clock. Yay. Dashka, a pillow. Ivan, a poster. Here is a poster. Good boy. Julia, bookshelf. And now you have to pass the cards. Будемо передавати карточки. Lila, this is for you. Julia. Yes? Julia. Julia. Mark, Ksenia and Dashka. No, you pass the cards to your neighbors like this. Lila to Julia. Julia to Dasha. Dasha, yes. Understand? Якщо бабуся, то називати чи то... You stop and say. Коли я закричала. What's this? A poster. Poster. Okay. Lina? I have got a show. Bookshelf. Again? Bookshelf. Bookshelf. Dasha, what have you got? I have got a blanket. Super. Go. Is it a picture? You can see a pillow, Mark. I have got an alarm clock. Julia. I have got a poster. Ivan. I have got a blanket. Right, Ksusha. I have got a bookshelf. Super, Dasha. I have got Bookcase. На жаль, наша сьогоднішня історико-географічна подорож добігає до свого завершення. Але не засмучуйтесь, бо рівно за тиждень ми зустрінемося з вами ще в одному цікавому куточку нашої планети.